Військовослужбовець Степан Калитка, який у 2018 році служив на сході України, показує гармату «Гіацинт». Зафіксовуємо, не виставляємо. З цією гарматою відпрацювали на сході. Так, в роботі вона в ідеальному стані. 24-700 стріляє, максимальна дальність стрільби. Сьогодні тут також представлено два військові тягачі «КРАЗ», які у травні цього року повернулися зі сходу. Військова машина, спеціально для перетаскування пушок, там все різне. Сержант Тернопільського міського військового комісаріату Юрій Смірнов демонструє 17-річному тернополянину Віталію Подоляку, як збирати автомат. Хлопцям показуємо будову автомата АК, показуємо розборку-зборку, як правильно збирати, щоб хлопці, молоді хлопці знали, що таке зброя. Повністю складаю перший автомат. Раз. Складно? Трохи є. Тернополянка Валентина Борис прийшла на показ військової техніки з синами. Старшому Владиславу 5 років. Військовослужбовці допомагають йому приміряти бронежилет. Наш синочок зацікавився воєнною технікою. Недавно ми придбали книжечку, де є вся техніка воєнна. І він вчив всі машинки, так? І захотів побачити. За словами виконувачки обов'язків заступника командира Тернопільської окремої артилерійської бригади Юлії Шкугри, представлену на показі військову техніку використовували під час бойових дій на сході України з 2015 року. Минулого року наша військова частина перший раз за 4 роки вийшла з зони АТО. Вся техніка вийшла, і от ви можете подивитися наглядно, як вона виглядає. Анжела Шово, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.